Вони звучать як сімейний хор-трап після того, як їм зробили лоботомію. Барабанщиця весь час лупить в такт якійсь своїй власній музиці, ніби вона намагається вгадати, яку пісню грають інші, і щоразу не вгадує. У вашій колекції немає жодного альбому, який бодай віддалено нагадував би цей. Він змусить вас повністю переглянути все, що ви раніше знали про зв'язок між талантом і майстерністю. Справжні, чисті й непідвладні зовнішнім впливом. Їхня музика інша. Вони щасливі люди, закохані в те, що роблять, і роблять це тому, що їм подобається. Музика, яку ви зараз чуєте, не просто порушує всі правила, за якими будується людська гармонія, вона їх просто не знає. Вона навіть близько не стояла з цими правилами. В цій музиці немає чіткого ритму, і гітари, які ви чуєте, здається, не налаштовувалися з моменту їх продажу в магазині, а голос звучить так, ніби хтось читає вірш на сімейній вечері, взагалі не звертаючи уваги на те, що грають інструменти. Коли у 1969 році цей альбом вийшов у світ, його назвали найгіршим записом в історії. Музична індустрія одразу і без роздумів просто викинула його на смітник. А нечисленні слухачі, яким вдалося це почути, сприйняли альбом як невдалий жарт і абсолютну дурню. Але мене 20 років і Курт Кобейн поставить цей альбом у п'ятірку своїх найулюбленіших платівок усіх часів. Вище за релізи The Beatles, Pink Floyd чи Led Zeppelin. А легендарний авангардист Френк Заппа скаже, що цей гурт створив щось набагато прекрасніше, ніж те, що вдалося зробити більшості професійних музикантів за все своє життя. Сьогодні ці композиції вивчають у деяких музичних коледжах, інші музиканти переспівують їх наживо, а за оригінальні платівки колекціонери віддають $1000. Історія, яку я сьогодні розповім, побудована на парадоксах, що випливають з парадоксів, які живляться іншими парадоксами. Ця історія здається настільки нереальною, що її важко скласти в єдину картину. Тут переплелися божевільні пророцтва, внутрішні демони, жага тотального контролю, насильство і дитяча наївність. Це розповідь про те, як чиста людська травма, пройшовши крізь фільтри часу, перетворилася на пам'ятник абсолютному мистецтву і сімейній трагедії одночасно. Це історія про тонку лінію, яка розділяє абсурд і геніальність. І про те, чому індустрія, що прагне ідеалу, іноді закохується в абсолютну помилку. Врешті, це історія, яка ставить питання, навіть не ставлячи питань. Коли ми чуємо про релігійний фанатизм, сліпу віру в пророцтва та похмурі сімейні драми за зачиненими дверима, наша уява зазвичай малює південь США. Ми малюємо в голові глухі болота Луїзіани чи занедбані напівпорожні селища десь у Міссісіпі. Але події, про які піде мова сьогодні, розгорталися в абсолютно інших декораціях. У штаті Нью-Гемпшир, в регіоні Нової Англії. Це край охайних провінційних містечок, які виглядають як фото з поштової листівки. Це край суворих лісів та вихованих людей. Зовні це втілення американського затишку та сімейної ідилії. Але саме тут, за білими парканами привітного крихітного містечка Фрімонт, ховалися свої демони. Усі події цієї історії розгорталися в одному з таких будинків, де мешкала родина Віггін. Батько сімейства, Остін Віггін-молодший, працював на місцевій взуттєвій фабриці. За спогадами він був суворою, глибоко релігійною і дуже замкненою людиною. Люди, які його знали, описували Остіна як чоловіка, що ніколи не посміхався. Але головною рисою його характеру була абсолютна, майже фатальна віра в містику. Ще у підлітковому віці мати Остіна наворожила йому на картах 3 чітких передбачення. Вона сказала, що він одружиться з жінкою з рудим волоссям, далі, що у них народяться сини, яких сама матір вже не застане, і третє найголовніше пророцтво – його майбутні доньки створять популярний рок-гурт, який прославиться на весь світ. Час минав, і перші 2 передбачення збулися з лячною точністю. Остін дійсно закохався і одружився з рудоволосою дівчиною. Згодом його мати померла, і вже після її смерті в Остіна народилися сини. Для людини з його складом характеру це не могло бути випадковістю. Це був незаперечний знак вищих сил. Невиконаним залишалося останнє 3-те пророцтво. І Остін вирішив, що не має права чекати, поки доля зробить все сама. Він мав їй допомогти. У 1965 році, коли його донькам Хелен, Бетті та Дороті виповнилося лише 13, 15 і 17 років, Остін Віггін ухвалює радикальне рішення. Він забирає дівчат із державної школи, і з цього моменту їхнє життя кардинально змінюється. Сестер повністю ізолюють від однолітків,
Їм заборонено ходити на вечірки, зустрічатися з хлопцями чи просто гуляти після заходу сонця. Остін купує в кредит барабанну установку та 2 гітари. І хоча дівчата ніколи в житті не тримали в руках жодного музичного інструменту і не мали найменшого уявлення про музичну грамоту, батько не зважає на це і розробляє для них жорсткий графік. Щодня багатогодинні репетиції, вранці фізичні вправи та вивчення текстів, вдень практика на інструментах, ввечері прослуховування записів. Найгірше полягало в тому, що дівчата взагалі не хотіли бути музикантами. Їм не надто подобалася музика і вони не горіли сценою. Старша донька Дороті пізніше згадувала, що вони просто підкорялися волі батька, бо сперечатися з ним було неможливо. Остін керував процесом одноосібно, хоча сам не вмів грати на жодному інструменті. І він просто сидів у кріслі під час репетицій і вимагав від них результату. Він вимагав виконання пророцтва. У дівчат не було в кого шукати допомоги. Їхня мати Енні Вігін обрала позицію абсолютної мовчазної покірності. В їхньому домі слово батька було законом. Енні ніколи не сперечалася з чоловіком, вона була такою ж заручницею його спалахів гніву. Поки її доньки годинами виснажувалися на репетиціях під суворим наглядом чоловіка, Енні просто зачинялася в іншій кімнаті і вмикала телевізор, намагаючись повністю ігнорувати реальність. Це була родина, де всі негласно погодилися стати жертвами одержимості однієї людини. Пізніше дівчата згадуватимуть матір з сумом, але без образи. Вона просто підтримувала те, чого хотів батько, і йшла за ним. Вона ніколи вголос не говорила, що насправді відчуває, скаже одна з них пізніше в інтерв'ю. В такому режимі постійного тиску та репетицій минуло майже 4 роки. Навесні 1969 року Остін вирішив, що дівчата готові показати свій музичний геній світові. Без згоди дружини він забрав усі сімейні заощадження і вирішив вести доньок в студію на запис. У березні 1969 року Остін Вігін привіз доньок до Бостона на студію Fleetwood Records. Для розуміння контексту це була професійна студія, де працювали досвідчені інженери, які звикли записувати якісний поп, фолк або рок-н-рол за всіма канонами індустрії. Коли 3 сором'язливі дівчини розпакували інструменти і почали грати, у студії запала тиша. Звукорежисери були впевнені, що це якийсь розіграш. Те, що вони почули, не вкладалося в жодні рамки. Це не була просто погана гра початківців. Це була унікальна форма музичної дезорієнтації. Хелен грала на барабанах у своєму власному ритмі, який змінювався кожні кілька секунд. Бетті й Дот грали на гітарах, які навіть не були налаштовані, дівчата просто не знали, як це робити. Їхні пісні не мали куплетів і приспівів у звичному розумінні. Все це звучало як хаотичний потік свідомості. Інженери студії підійшли до Остіна і делікатно натякнули, що дівчата абсолютно не готові до запису. Вони запропонували зупинити сесію, повернути гроші, порадили звернутися за допомогою до когось більш досвідченого і потренуватися ще хоча б рік. Але Остін був непохитним. Він наполягав, що хоче, щоб їх записали саме зараз. Його наполегливість базувалася на панічному страху того, що сторонній вплив чи чужі поради зіпсують те, що він вважав виконанням чистого пророцтва. Дівчата мали грати самі і без жодної допомоги сторонніх. Незважаючи на застереження інженерів і працівників студії, він все ж наполягав на своєму. Він відмовився забирати свої гроші, і гурт, який Остін назвав The Shacks на честь тогочасної модної зачіски, записав свій дебютний альбом усього за 1 день. Платівка отримала гучну і претензійну назву «Philosophy of the World» або ж «Філософія світу». Згодом інженери планували запросити музикантів, щоб вони переграли окремі найжахливіші моменти запису, але жоден з них таки не зміг повторити той звуковий хаос, і альбом таки був випущений без жодних змін. Якщо вслухатися в тексти, які написала старша донька Дот, ситуація стає ще більш комічною і трагічною одночасно. Це були абсолютно наївні дитячі роздуми. Дівчата співали про те, як важливо любити своїх тат і мам, бо батьки завжди бажають вам добра і кажуть тільки правду. І вони співали про свого загубленого кота, про те, що люди ніколи не бувають задоволені тим, що мають, і про сум за прямим волоссям замість кучерявого. Ці тексти звучали як ідеалізована ілюстрація з американського журналу 50-х років, але за цією картинкою стояли 3 дівчини, яких роками тримали під замком і змушували виконувати волю одержимої людини.
Після запису альбому Остін замовив тираж у 1000 примірників. Він коштував йому $1000. На сьогодні з урахуванням інфляції це досить помітні $9000. Остін був настільки переконаний у тому, що платівка підірве радіостанції та принесе їм світову славу, що без вагань витратив на це всі свої сімейні заощадження. Для багатодітної робітничої родини це був божевільний крок, але нічого не могло його зупинити, коли він опинився за крок до своєї мети. Він настільки був впевнений у пророцтві, що сам написав текст для звороту обкладинки. І та сама цитата, яку ви чули на початку відео, про те, що дівчата справжні, чисті і захищені від примх розчарованого світу, належала не захопленому музичному критику чи продюсеру, це написав сам Остін Вігін. Захист від зовнішнього світу полягав у повній ізоляції дівчат у підвалі будинку, а їх закоханість в те, що вони роблять, була результатом примусу. Але Остін Вігін був задоволений. Пророцтво його матері мало ось-ось здійснитися. Проте одразу після релізу довгоочікуваної платівки реальність підготувала для родини Вігін перший сильний удар. Музичний світ зустрів філософію світу гробовою тишою і повним ігноруванням. Коли Остін Вігін замовляв тираж у 1000 примірників, він не знав, що його головний крок до успіху закінчиться банальним шахрайством. Продюсер студії, який узяв гроші за друк платівок, виявився аферистом. Він надрукував лише 100 екземплярів, а зрештою грошей із 900 копій альбому просто зник у невідомому напрямку. Принаймні саме цієї версії дотримувався сам Остін Вігін, і саме так він пояснював те, чому додому привіз лише 100 примірників альбому. Проте існує інша версія цих подій, яку згодом оприлюднили музичні журналісти. За їх даними, Остін сам відмовився забирати та розповсюджувати решту платівок. І він настільки панічно боявся, що хтось почує пісні його доньок, вкраде їхні ідеї чи скопіює їх унікальний стиль, що просто вирішив залишити коробки на студії. І ця версія має вагомі підтвердження. Через багато років молодий помічник Fleetwood Studios, а в майбутньому зірковий продюсер Джо Чикареллі випадково знайшов ці коробки, коли прибирав підвал приміщення. За його словами, на той час керівник студії просто роздавав ці платівки як сувеніри всім охочим, бо йому було шкода викидати їх на смітник. І цілком можливо, що саме через ці подаровані з підвалу копії альбом згодом не зник безслідно, а через багато років поступово почав розходитися із рук в руки. Але для родини Вігін на той момент це була справжня катастрофа. Всі їхні заощадження перетворилися на сотню платівок, які просто припадали пилом у коробці посеред вітальні. Ті кілька копій, які батько особисто розвіз місцевими радіостанціями і які потрапили до рук нечисленних слухачів, викликали лише одну реакцію – повне неприйняття. Музичний світ 1969 року переживав свій золотий вік. Навколо гриміли ідеальні аранжування The Beatles, віртуозні соло Джиммі Гендрікса та глибока психоделіка. На цьому тлі хаотичний звуковий безлад The Shacks сприймався як поганий жарт або як відвертий брак, якому місце на смітнику. Проте Остін Вігін не збирався здаватися, оскільки радіо ігнорувало альбом його доньок, і він вирішив організувати живі виступи. Він орендував ратушу у Фрімонті, де щосуботи дівчата грали для місцевої молоді, але й тут вони наштовхнулися на стіну неприйняття. Підлітки приходили туди не слухати музику, а посміятися. Вони кидали в дівчат бляшанками з-під газованої води, вигукували образи та відверто знущалися з їхньої неспроможності потрапити в ноти. Сестри щосуботи виходили на сцену, де їх принижували однолітки лише тому, що за кулісами стояв батько. Чоловік, чиєго погляду вони боялися набагато більше, ніж розлюченого натовпу, що вигукував образи. Дівчата опинилися у глухій пастці, де з одного боку був батько-тиран, а з іншого – суспільне висміювання. Попри постійні приниження на сцені, саме під час цих виступів барабанщиця Хелен Вігін познайомилася з Генрі Бікфордом, хлопцем, який іноді допомагав гурту з апаратурою. І у 1973 році, коли Хелен виповнилося 25, вони таємно одружилися. Через панічний страх перед батьком дівчина нічого не сказала вдома. І ще 3 місяці вона продовжувала жити під одним дахом з Остіном, вдаючи, що нічого не сталося. Коли батько дізнався правду, у нього стався напад неконтрольованої люті. Остін схопив свій дробовик і поїхав шукати чоловіка своєї доньки, погрожуючи розправою. Справа набула такого розголосу, що довелося втрутитися поліції та місцевому шерифу. Шериф заспокоїв розлюченого батька, але фактично поставив Хелен перед жорстким вибором. Або вона залишається в родині, або йде до чоловіка. Хелен обрала шлюб, зібрала речі і негайно втекла з дому. Остіну покарання одразу викреслив її зі складу гурту. Цей марафон абсурду тривав до 1975 року. Остін Вігін усе ще сліпо вірив, що світ просто не доріс до творчості його доньок і що скоро все зміниться. Але 8 лютого 1975 року, у віці 47 років, Остін раптово помирає від серцевого нападу. Для дівчат ця трагічна подія стала одночасно і визволенням. Того ж дня гурт The Shacks фактично припинив своє існування.
Сестри негайно сховали гітари в чохли, продали барабанну установку і більше ніколи не репетирували. Одержимість Остіна Вігіна обірвалася разом із його життям, залишивши по собі борги, зламане дитинство доньок та сотню нікому не потрібних платівок у підвалі. Згодом інші сестри Бетті та Дот теж вийшли заміж і з'їхали з батьківського будинку. Коли дім спорожнів, їхня мати Енні вирішила його продати. Проте нові власники мешкали там недовго. Невдовзі вони пожертвували будівлю місцевій пожежній частині Фрімонта. Офіційною причиною став аварійний стан будинку, але містом швидко поповзли похмурі чутки. Сусіди подейкували, що нові господарі просто не витримали гнітючої атмосфери будинку, а дехто навіть вірив, що в кімнатах досі блукає привид таринічного батька, який ніяк не може заспокоїтися. Пожежники прийняли цей незвичайний подарунок із суто практичною метою. У січні 1986 року вони використали колишнє родинне гніздо Вігінів як тренувальний полігон. Вони свідомо підпалили його і спалили дотла під час навчання з гасіння пожеж. Згодом на цьому згарищі побудували зовсім іншу будівлю. Вогонь знищив стіни, які роками тримали дівчат у пастці, але він не зміг знищити те, що вони там створили. І на цьому історія цілком могла б закінчитися, ставши похмурою сімейною таємницею маленького містечка. Але саме в цей момент у логіці поп-культури стався перший дивний збій. Історія музики знає сотні тисяч альбомів, які просто згинули у підвалах і зникли назавжди. Але з Philosophy of the World сталася дивна річ. Кілька копій платівки все ж пережили першу половину 70-х і почали кочувати з рук в руки серед колекціонерів, радіодіджеїв та музикантів-експериментаторів. Справжній вибух стався, коли про гурт заговорив Френк Заппа, один з найвизначніших авангардистів та музичних інтелектуалів ХХ століття. На початку 70-х років під час ефіру на популярному радіошоу «Доктор Демента Шоу» він приніс платівку сестер Вігін у студію, поставив кілька пісень і абсолютно серйозно, без жодної іронії озвучив свою оцінку. Шекс краще за Бітлз. Це була свідома провокація, але вона спрацювала. Інтелектуали від музики почали сприймати платівку сестер Вігін не як сміття, а як елітарне мистецтво. Згодом у своїх інших інтерв'ю Заппа детальніше пояснив свою думку стосовно музики The Shacks. За його словами, у їх музиці приваблювало те, що дівчата не намагалися відповідати жодним стандартам і канонам індустрії. Він зазначав, що вони не дозволили нічому стати на шляху створення своєї власної ні на що не схожої музики. І згодом навіть назвав The Shacks третім найкращим гуртом в історії людства. Трохи пізніше, у 1976 році, Террі Адамс, учасник відомого рок-гурту NRBQ, також випадково купив цей альбом на розпродажі. Він вімкнув його, очікуючи почути звичайний аматорський запис, але натомість завмер від подиву. Адамс згадував, що ця музика вразила його своєю абсолютною безкомпромісністю. Він почав активно крутити треки The Shacks на некомерційних радіостанціях коледжів, запускаючи нову хвилю розголосу. Цей андеграундний культ зрештою привів до логічного кроку. У 1980 році, через 11 років після запису альбому, Террі Адамс переконав лейбл Rounder Records офіційно переводити платівку. Про дівчат, які вже давно забули про своє музичне минуле і жили звичайним життям у провінції, раптом починають писати такі медіагіганти, як Rolling Stone та The New York Times. Але остаточний статус культової легенди закріпив за ними Курт Кобейн. На початку 90-х лідер Нірвана вносить філософію світу до свого особистого списку 50 найкращих альбомів в історії. Для покоління гранжу, яке зневажало вилизаний комерційний стадіонний рок 80-х, The Shacks стали справжньою іконою. В результаті сприйняття їхньої творчості пройшло через неймовірну еволюцію. Спочатку це був жахливий шум і звукове божевілля, потім екзотика для колекціонерів і нарешті священний грааль альтернативної сцени. Слухачі та критики розділилися чітко на два табори. Одні продовжували крутити пальцем біля скроні, а інші годинами розбирали їхні ламані поліритми, стверджуючи, що сестри Вігін випередили свій час і винайшли абсолютно нову музичну мову. І тут постає питання, як так сталося, що професіонали, які вміли грати ідеально, так щиро закохалися в людей, які не вміли грати взагалі? І чому найбільша невдача і трагедія в історії музичної індустрії раптом перетворилася на шедевр? У культурі існує окремий пласт, який називають аутсайдерським мистецтвом або арт-брют. Це твори, створені людьми без професійної освіти, часто ізольованими від суспільства, пацієнтами психіатричних лікарень чи просто диваками з глибокої провінції. Головна риса таких робіт полягає в тому, що автори творять поза контекстом загальної культури, бо вони просто не знають її правил.
У музику це визначення приніс американський журналіст, історик та культовий радіодіджей некомерційної станції WFMU Ірвін Чусід. Саме він першим застосував цей підхід до звукового мистецтва і ввів у загальний обіг поняття outsider music або ж аутсайдерська музика. У липні 1996 року Чусід опублікував статтю в журналі Пульс під назвою «Чи хочете ви альтернативу?», де вперше використав це поняття. А у 2000 році він остаточно закріпив термін, видавши фундаментальну книгу та збірку треків, яка стала справжньою біблією цього жанру. Пісні в тональності Z, химерний світ всесвітньої аутсайдерської музики. Чусід дав цьому явищу дуже містке визначення. Це дивакувата візіонерська музика, де всі стежки ведуть в одне місце – за межу. Це мутований штамп перекрученого звукового мистецтва, який настільки неправильним, що аж стає правильним. Ірвін Чусід не вигадав слово «аутсайдер» з голови, він просто запозичив його з візуального мистецтва. У 1940-х роках у Франції з'явився термін «арт-брют» або ж «сире мистецтво», який вигадав художник Жан Дюбуфе. Так називали картини людей з психічними розладами або цілковито відірваних від світу диваків. У 1972 році в англомовному середовищі цей термін переклали як аутсайдер-арт або ж аутсайдерське мистецтво. Чусід просто зрозумів, що в музиці відбуваються аналогічні процеси і просто переніс це поняття в музику. Однак за визначенням Чусіда у жодному разі не варто плутати аутсайдерів та авангардистів. Френк Заппа, Сонік Юз чи Джон Кейдж – це не аутсайдери. Вони були професіоналами, які свідомо ламали правила, створювали епатаж, займалися маркетингом чи просто бунтували. Вони чітко розуміли, що роблять дичину, і йшли на цей крок свідомо і навмисно. The Sheks у цьому випадку істинні аутсайдери. Вони створювали дивну музику ненавмисно. Дівчата були абсолютно щирими, позбавленими будь-якого пафосу чи комерційного розрахунку. Вони грали так дивно не тому, що хотіли здивувати критиків Rolling Stone, а тому, що просто не вміли інакше. Подібне стається або тоді, коли людина палко любить музику, але не володіє музичним інструментом, або ж як у випадку із сестрами Вігін, коли їх змушував хтось це робити. Тож, коли сестри Вігін записували свій альбом у 1969 році, вони навіть не підозрювали, що за 30 років для таких, як вони, вигадають окремий термін і почнуть вивчати їх у музичних коледжах та інститутах. Вони просто стали першими, на кому це поняття згодом сфокусували. The Sheks перетворилися на найяскравіший приклад аутсайдерської музики. І щоб зрозуміти, чому критики врешті побачили в них геніальність, варто глибше розглянути цю концепцію так погано, що аж добре. Зазвичай, коли ми чуємо погану музику чи дивимося поганий фільм, нам смішно і ніяково. Ми чітко бачимо, як автор намагається скопіювати комерційний стандарт, але через брак таланту в нього виходить лише дешева пародія. І в даному випадку виходить те, що ми називаємо трешем або кітчем. Але із Sheks усе інакше. Вони нікого не копіювали, адже вони жили в повному інформаційному вакуумі. Їхня музика ламає логіку, тому що вона цілковито позбавлена егоцентризму чи претензійності. Дівчата не намагалися здаватися крутими рок-зірками. Вони з усіх сил намагалися зіграти те, що вимагав від них батько. Але через те, що вони фізично не володіли інструментами, їхній мозок створював абсолютно нові звукові форми. Професійний музикант перебуває, можна сказати, в рабстві своїх знань. Він чітко знає, які ноти поєднуються, які акорди мають йти один за одним і як тримати ритм. Щоб створити щось авангардне, професіоналу доводиться свідомо руйнувати ці правила і докладати зусиль, аби буквально розучитися грати. The Sheks початково народилися на цій території абсолютної музичної свободи, бо вони про ці правила навіть не здогадувалися. І в цьому криється найглибший парадокс. Музична індустрія, вихована на комерційно прорахованих треках, де сьогодні кожна нота вивірена комп'ютером, рано чи пізно починає відчувати голод. Голод за тою справжністю, голод за тою правильною неправильністю та за порушенням правил. У звуковому хаосі The Sheks критики та слухачі відчули те, чого неможливо штучно досягти на жодній професійній студії. Абсолютно оголену людську щирість і безкомпромісну наївність. Це була відверто погана, але чиста музика, не зіпсована грошима, модою чи банальним бажанням сподобатися публіці. Вона стала фіксацією родинної ізоляції, яка випадково проросла крізь товстий асфальт комерційної індустрії. Те, як і що саме пишуть критики про цей альбом, це окремий вид мистецтва. Я гадаю, ці відгуки можна видавати окремою книжкою і додавати до комплекту з платівкою у разі нових перевидань. Пошматовані барабанні ритми, хаотичні акорди, пісні, які, здається, взагалі не мають музичного розміру. Усе це зливається, створюючи дисонанс і красу, хаос і спокій. Це змушує будь-якого слухача, який стикається з цією музикою, повністю переглянути свої уявлення про те, як пов'язані між собою талант, оригінальність і майстерність. Як вони звучать? Ідеально. Вони не вміють зіграти жодної ноти, але головне у них правильне ставлення. А це саме те, чим рок-н-рол був з першого дня свого існування.
Цей хаос нівелюється так само, як і після тривалого споглядання жорстоких бризок на картинах Джексона Поллока. Вони раптом починають заспокоювати. Philosophy of the World – це найбожевільніша, найбільш приголомшливо жахлива і водночас прекрасна платівка, яку я чула за останні роки. Ідеальне ментальне переносне від будь-якої хандри. Вони звучать як лоботомований сімейний хор трап. Для контексту хор трап відомий у США ідеально чистий правильний сімейний ансамбль із мюзиклу «Звуки музики». Залежно від того, кого ви запитаєте, The Sheks будуть або найкращим гуртом усіх часів, або найгіршим. Але як до цієї несподіваної слави, яка раптом прийшла через десятиліття, поставилися самі сестри, які фактично заплатили за цей міф своїм власним дитинством. Коли платівка The Sheks отримала друге життя, журналісти кинулися шукати учасниць гурту. Індустрія очікувала побачити ексцентричних авангардисток, але й знайшла звичайних американських жінок, які жили в злиднях у провінції і працювали на найпростіших роботах. Дот прибирала чужі будинки, а Бетті виховувала онуків. Музичний міф, який побудували навколо них критики, існував абсолютно окремо від їхньої реальності. Жінки щиро не розуміли, чому люди взагалі купують їхні старі записи. Дот згадувала, що їй було навіть ніяково, коли професійні музиканти починали аналізувати її гру. «Ми просто робили те, що могли. Ми не знали, як грати краще», – зізнавалася вона. Але за цим культовим статусом ховалася справжня ціна. Барабанщиця Хелен Вігін усе своє подальше життя боролася з важкою депресією. Вона згадувала, що після смерті батька відчувала до інструментів лише глибоку відразу. Хелен пішла з життя у 2006 році, так і не зумівши полюбити музику, яку її колись силою змусили створити. У дивному, а подекуди цинічному світі поп-культури історія The Sheks залишається унікальним прецедентом. Пророцтво Остіна Вігіна все ж таки здійснилося. Його доньки стали всесвітньо відомими. Тільки сталося це не через успіх і майстерність, як він мріяв, а через фіаско, яке за дивним збігом обставин перетворилося на самобутній арт-об'єкт. Сьогодні Дот Вігін каже, що батько, напевно, був би щасливий, якби знав, що про його гурт говорять навіть через 50 років. Для нього це була б головна перемога його віри. Для решти світу це нагадування про те, що мистецтво абсолютно непередбачуване. Його не завжди можливо спланувати на студіях звукозапису, вирівняти за лінійкою чи прорахувати маркетинговими стратегіями. Іноді найгучніший голос у культурі отримують ті, хто взагалі не мав права голосу. Як в даному випадку, 3 налякані дівчинки з Нью-Гемпширу, які просто хотіли, щоб батько нарешті дозволив їм покласти інструменти і відпустив спати. На завершення маю зізнатися, я не вважаю себе прихильником The Sheks, хоча альбом я придбав без задоволення. Але разом з тим я цілком і повністю розумію, чому цей альбом згодом став культурною подією і чому він отримав свій культовий статус. Висновків з цієї історії традиційно не буде. По-перше, не хочу нав'язувати нікому свої думки, а по-друге, вся ця оповідь настільки неординарна, що підсумовувати її простими словами здається неправильним. Тому залишаю на ваш розсуд вирішувати, що це було насправді – сімейна трагедія, повна дурня, акт чистого мистецтва чи пам'ятник домашньому насильству. Я ж тут лише для того, щоб розповісти історію. І сьогоднішня історія добігла свого кінця. Тож дякую вам за перегляд, не потрапляйте в неприємні історії, слухайте чудову музику та майте гарний день.